представники фракції «Народний фронт» Тетяна Чорновол, Дмитро Тимчук, Вадим Кривенко та представник БПП Іван Вінник відвідали державне підприємство «Житомирський бронетанковий завод», аби промоніторити процеси ремонту та модернізації бронетехніки під програму державного кредитування. За словами секретаря Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони Івана Вінника, запуск даної програми був вкрай необхідний, адже бюджет української армії 2016 року був поставлений під загрозу. Так, закупівля, відновлення та ремонт техніки залежали від так званих коштів Януковича, які мали би повернутися до держбюджету завдяки закону про спецконфіскацію. На жаль, законопроект так і не був проголосований. Тому перед комітетом постало завдання віднайти спосіб підтримати оборонну промисловість країни. Всього ж, програмою державних гарантій, впроваджений з кінця 2016 року, підприємством «Укроборонпрому» було надано 1,5 мільярда гривень, 834 мільйони з яких були направлені на Житомирський бронетанковий завод. Як зазначає директор підприємства Олексій Бабіч, ці кошти стали гарантією безперебійної роботи протягом року. Ці кошти дозволили рівномірну загрузку підприємства. Тобто ми на сьогоднішній день розуміємо, що ми будемо робити там, в октябрі місяці. Тобто рівномірна загрузка підприємства, це не вважає тих заказів. К сожалению, по опыту роботи, на прошлый год, позапрошлый год ми починали роботу тільки з кінця марта місяця, поки утверждався кошторис, поки утверждався. Ну, то есть, по сути, первый квартал предприятия оборонного комплекса проставили, потому что не было программы ремонта, программа ДОС утверждена. Вот, на сегодняшний день предприятие уже начало работать, уже вот вы видите, что техника ремонтируется, все, уже поток загружаем, то есть мы уже равномерно загружены в течение всего года. У свою чергу народний депутат Вадим Кривенко відзначив велику роль функціонування заводу для Житомирщини, її жителів та країни загалом. Житомирський бронетанковий, він отримав ці кошти вже на початку січня. І зараз ви бачили трудовий колектив, який є. Ще раз повторю, що 800 з лишнім чоловік зараз працює, середня зарплата 8,5 тисяч. Небагато українських підприємств можуть показуватися, особливо в промисловості, такими показниками, плюс соціальна сфера. Житомиряни знають, що це селище Новогуїнське, де ми зараз знаходимося, воно завжди залежало від цього заводу. На сьогодні завод оплачує ту всю інфраструктуру з села Новогуїнська, соціальну структуру. Тут один з найкращих басейнів Житомирської області, один з найкращих стадіонів Житомирської області. Така підтримка оборонної промисловості є далекоглядною, адже саме цей сектор в перспективі може стати локомотивом української економіки, додав Вадим Кривенко. На сьогоднішній день ми шукаємо локомотиву економіки для України. Хто може стати таким локомотивом? Одні кажуть, там сільське господарство, інші кажуть, там якесь металолітійна галузь і так далі. На сьогоднішній день оборонка може стати локомотивом економіки, бо тільки Житомирський бронетанковий задіє 80 суміжних підприємств тільки по території Житомирської області. Тобто це не тільки робочі міста тут, це на 80 підприємств, це робочі міста і це гарантована зарплата при наявності грошей. А вже зрозуміло, що гроші будуть, бо це вже навіть не бюджетні, це вже банково-кредитні відносини. Також під час візиту парламентарі ознайомилися із процесами виробництва бойової техніки, видами озброєнь та поспілкувалися з працівниками заводу.